Сюди посол власної совісті, коли запитують особисто мене на парафії, йти на Майдан чи не йти, чи благословляєте, чи не благословляєте, я не можу сказати, я кажу, користуйтеся вашою совістю, чиніть по правді, бо я думаю, що всі ми тут саме задля того, щоб правда перемогла. Вона перш за все має перемогти всередині нас. Де є правда, там є любов і там є мир. Слава Ісусу Христу! Зі святом! І слава Богу, то, що я казав, бракувало тут священників з Московського патріархату, і молодці, 10 священників Московського патріархату підписалися до звернення про те, що Янукович чинить неправду і варто чинити правду. Так? Тобто це дуже мудра річ, і слава Богу, що ці люди прийшли сюди, все потрібно. Ми всі українці, ми всі радіємо тим, що ми всі солідарні є. Слава Богу, що є такі насправді правдиві, чесні отці в Московському патріархаті, які не бояться репресій влади. Дуже великі провокації, тиск. Тому особливо зараз важливо підтримувати тих, хто повертається обличчям з усіх сфер нашого життя. Люди насправді, хто є віруючим чи невіруючим, моліться за те, щоб завтра був мир, щоб жодна кров не пролилась. Бо Янукович 100% буде робити всі різні провокації. Задоволенням запрошую на сцену, вони вже тут, Національний центр, музей Івана Гончара, спільно з мистецьким об'єднанням «Глечик», творчою майстерною «Етнотолока» та молодіжною організацією «Пласт» мають для нас дуже гарну, цікаву, змістовну забаву вечорниці на Андрія на Майдані Незалежності. Привітаємо! Добрий день, Україно! З Андреєм будьте здорові! Давніх-давен це було свято надзвичайно цікаве, веселе. Микола Бел перевиборов раду. Я думаю, що та рада так дискредитувала себе. Верховна Рада, коли тітушек впускали тоді на засідання Верховної Ради щодо відставки Уроду Азарєва, 200 тетушок пустили, ну це ганьба, та, коли бандитів пускають в Верховну Раду. Пускали в Борічці, а центральна Україна святкувала Андрея на Андрея сьогодні. Всі дівчата зібралися, та й подивіться, яку калиту спекли. Гуртом калиту місили, з семи криниць воду носили. Як на каравай, розумієте, вони ще й ротом воду носили, балабушки місили, і хлопці не пускали, а потім ворожили. Який пес перший балабушок візьме, така дівка перша заміж вийде. Ще не даремно казали, що на Андрея тинки тріщать, дівки ворожать, дівочки ходять, як витягнули з плота велику палицю, то це був козак. Такий високий, дужий, з корою та багач, без кори бідніший. А якщо з сучком, то норовистий, а ні, то добрий, покладистий, лагідний і добрий, такі, як ви всі. А ще й брали коноплі і сипали на сніг. Дівчата, шукайте, бачила, сніг ще є. Андрій, Андрій, я на тебе коноплі сію, дай Боже знати, з ким буду збирати. Пресвятий Андрею, я на тебе коноплі сію, спідницею замолочу, заміж сію. Дай Боже знати, з ким на рушник стати. Квасолю перебирали, якщо до пари, то будуть в парі. Дрова носили і ворожили. Козак, молодець, заїжджий, вдовець. Козак, молодець, а хай буде так. Вечір, шум, весело, бо це наші традиції і Пилипівський піст. Ми нам швидко, нікому не доводилося сумувати, хоч і мала ніченька, а до Ганки вже більша. Бо в грудні що не день, то праздник. На Катерину кашу варили, на Андрія калиту місили, а на Варвари Варвара мостить, вареники порхуни, а Сава стелить, Микола гвоздить. А на Миколая ви ж...